третій рік поспіль площа Ринок у Івано-Франківську перетворюється на справжній рай для любителів натуральних солодощів. Тут стартував міжнародний фестиваль «Меди Прикарпаття». Більше 200 бджолярів з усіх куточків України пропонують місцевим мешканцям і гостям мед та домеду. Іван Юсько каже, цей фестиваль повинен популяризувати професію бджоляра і культуру споживання меду. Якщо бути досить відвертим, вона не дуже популярна, тому що то важка праця. Дуже важка праця, а ще з нашими, іменно в західному краю, з такими погодними умовами, де постійно дощі, дуже важко дається, та, наприклад, цього року практично дуже маленько меду. Що вона не збиткова, але цьому треба віддавати більше часу, більше наснаги і взагалі це треба любити. Юрій Пасічник вже у третьому поколінні. Займатися бджолами почав ще його дідусь. Каже, ці комахи дуже захоплюють і за ними цікаво спостерігати. Окрім меду, на фестиваль привіз ще багато корисних продуктів. Ціни на них різні. Наприклад, літра меду коштує від 180 до 300 гривень. Та все залежить від якості продукту. Мед у нас є з двох місцевостей, так як у нас дві пасіки. Одна в Тлумацькому районі село Грасимів і одна біля Яблуницького перевалу, це найвища пасіка в Карпатах. Ну і інша супутна продукція, квітковий пилок, прополіс, бджолиний віск, косметика натуральна на основі продуктів бджільництва. Василь Сойма займається бджільництвом вже більше 30 років. Розповідає, спершу це було просто хобі, згодом почав розробляти свою першу продукцію і розширювати пасіку. Проте каже, бджільництво досі для нього відпочинок для душі. От якщо людина хоче релаксувати, нехай йде на пасіку. Релакс, апітерапія, оздоровлення, натуральні продукти. Тобто бджоли треба любити. Люба людина, кожна людина, яка не любить бджолу, вона не буде з нею працювати. Я люблю свою роботу, люблю бджоли. Навіть якщо не візьму від них меду якогось року, я бачу, як вони літають. На фестивалі Василь Сойма вже не перший рік. Основна продукція – це, звичайно, мед. Також є різноманітні фітомедові композиції, тобто мед в поєднанні з травами, медова косметика і настоянки бджолопродуктів. Пасічник розповідає, мед надзвичайно корисний. Це антибіотик природній. Всі проблеми, які є в організмі, це віруси, інфекції, він якраз допомагає їх долати. Якщо говорити про міль воскову, це здебільшого загальнозміснюючий продукт, ну і також йде гарно при туберкульозі, бо воскова міль, вона розрушає оболочку, воскову оболочку, яка знаходиться палочка Коха. Ярмарок зібрав безліч любителів меду. Мешканці та гості Івано-Франківська куштують та обирають собі найпривабливіший варіант як за смаком, так і за ціною. Мед на все корисний, якому підходить, який мед. І на жолудок, і на все, на печінку. Ну, все добре, мед. Я люблю кожний мід, але є деякі такі особливі смаки в мене, і він корисний, я його просто дуже люблю, і все. Він корисний, він від всіх хвороб допомагає, ну і саме основне від простуди, ну, всі хвороби, від серця, від желудка, ну все, від шкіри. Вживати мед – це корисно. Фестиваль «Меди Прикарпаття» триватиме протягом 3 днів. Гостей чекають майстер-класи від дітей та провідних спеціалістів бджільництва, семінари для пасічників і концертна програма. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».